Куди тільки процесори не пхають в наш час. От попробуйте вгадати, від чого та плата. От один її бік, а от другий її бік. Здавалось би, якийсь модуль індикації, щось показує режими, да? Добре, підкажу, тут є два геркона. Ще нема варіантів, правда? Тяжко. Підказую далі, це просто білі світлодіоди. Підсвітка. Заходить живлення 24 вольта, є шина даних, і процесор по шині контролює всього-навсього 2 геркона і підсвітку. То є ручка від холодильника. Блін. Воно було залито різними герметиками з різних боків. Хтось розковиряв, тому що вода якось попала під герметик. І тут було, ой, паралельно зніс пару елементів, але вони тут є очевидними, відповідно повідновлював. Відновив по живленню, прийшлося трохи горілого ось вирізати, наскрізь висверлювати, дублювати доріжки. По споживанню в межах норми, стабілізатор працює, лишнього не споживає, а далі треба ставити і дивитися, чи по шині воно підхватиться, чи вони, ну, має живий процик і чи десь не упустив перегнивших переходів пістонів. Впортались ми з тою платою, на столі в мене нормально, а в замовника воно не захотіло працювати. Каже, просідає 24 вольта. І вроді як би нічого не знайшов, поки не підключив живлення. І тоді бачу, що по землі є провал. Виявилося, підгорів нульовик, котрий обривається під струмом. Відповідно, блок живлення вже можна не перевіряти. І просадки 24 вольта немає. Знайшов ще одну обірвану ножку на шестилапці, підпаяв, бо не світилися діоди. Діоди триколірні. І не знаємо ще в яких режимах вони мають працювати. Підключили дисплей і зараз попробуємо ту січкарню включити, чи вона запуститься і як. Ну, він сказав, поїхали і запив водою. 100 мА, засвітилося, добре. Канбас Еро, ого, воно ще й по кану з кимось кудись десь здзвонюється. Нічого так, холодильна камера чи посудомийка. Пішов ребут, не побачило щось по кану і пішло в ребут. Але принаймні 24 не просідає. Мабуть, треба буде таки ставити на машину і перевіряти на машині. Куди ж воно по кану? А ось є роз'єми, і напевно тут канбас йде на якісь модулі. От процесорний модуль мозги тої системи, навіть Ethernet вроді є. І що, браття во Христі, значить мучимо ту платку, поїхали знову пробувати, попробували, нема. Помилка по кану залишається. Відповідно, підняли десь документацію, і хоча немає опису, яка плата куди, замітили, що бачать постійно відкриті геркони, навіть якщо плату зняти. Відповідно, напевно, тут. Також замовник замітив, що ще щось на платі гріється. Не пам'ятаю, чи попереднього разу звернув увагу, чи ні. Споживання 50 мА, здавалось би, мізер, і навіть якщо я, може, й побачив, то мене воно не стурбувало. Але 50 мА на 24 вольта. І ось тут росла мікросхема, саме вона нагрівалася. Це є LM-ка 317, регульований регулятор. Я собі думав, напевно, на діоди, ну, якби, бо ось на проц стабілізатор лінійний окремо, він заживлює проц, на ньому 5 вольт, і жодних питань немає. Ото здуваю LM-ку, а коротке залишається. Подаю 3 вольта на лінії, і в мене калиться процик. І це кінцево. І серйозний пристрій за відсутності комплектуючих перетворюється на груду металобрухту. Хлопці та дівчата, дивіться, що я вам файного сьогодні покажу. Маю радість. Знайшов, не вповірите, чорний форум. Повністю український, не Z-Frank, який старпьори пам'ятають міжнародний, а український GSM INUA. Форуму, виявляється, рік часу було 2 числа. І хоча він ще доволі молодий і майже порожній, тут же є досить багато цікавих рішень. Постійно розвивається, вже в мене на очах додаються нові теми, нові розділи, і вже він мене жирно зміг виручити один разок. Тож ділюся з вами радістю, заходьте, наповнюйте, долучайтеся. Для мене це, напевно, перший повністю український форум, на якому повністю українське меню і повністю українське спілкування. Це для мене велике досягнення, що я його знайшов, і я буду докладати максимум зусиль, щоб його розвивати, і надіюся, ви розділите мій ентузіазм.
Тож заходьте на GSM.ua, доєднуйтесь і розвивайте українське, рідне. Також хочу звернути вашу увагу, що на форумі зараз конкурс з нагоди дня народження. Річниці адміністратор проводить конкурс. Умови конкурсу зазначені в відповідній темі. Що, як оформити, яку тему написати, що можна виграти, програти, подивитися на GSM.ua. Чого тільки в світі не буває. Гімнярки бувають дуже різні і не всі китайські. Оце от випердиш радянського автопрому. Турист авто. Логотип заводу. Завод, як завжди, мабуть, був двійного призначення. Є замикач. Червона кнопка говорить про те, що тут добре, а тут не дуже. Бакелітовий корпус. Ручка для переноски. Акумулятор 12 вольт. 16 рублів коштував. Бодай вам ті рублі поперек горла стали. Бритва. 110 вольт – це вихід на бритву, тобто гімнярик має можливість працювати як перетворювач повишаючої напруги. Дроти, такі як ми колись бачили в дитинстві, специфічна втичка, що ні з чим не сплутаєш. А от вилка штепсельна, така, що в 220 не запхаєш, тому що це 12-вольтова. Розрахована вона до 36 вольт 6,3 ампера. Нічого собі. Але ми знаємо, що пристрій 12-вольтовий. Один гвинт в ботай під плоску викрутку. Да, давно таких не бачили. І задня кришка знімається. Тут колись стояли акумулятори чи батарейки, не знаю. От, до речі, він новий, зверніть увагу. Воно муха не сиділа. Нічого собі. Прокладки, мабуть, між батарейками ставилися дистанційні. Включено послідовно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Але ж які тут акумулятори могли бути? Чи це таки не акумулятори, а батарейки? Напевно, це батарейки були, а це вхід від акумулятора, від машини. Тобто можна було користуватися як автономно, так і від акумулятора. Як той лоток стояв, ось так якось він заходив. Купа металу, гетинаксова плата, залита лаком, транзистори без радіаторів, МЛТ-резистори, діоди величезні, конденсатори старенькі. Коротше, я в шоці. Трансформатор, до речі, вже на фериті. Нічого собі, не кожен день таке побачиш. Поролон перетворився на труху. Це нормально з віком таке стається. Прошито, запущено лаком. Паленого не видно, але вже паяний. Хтось його, мабуть, пробував ремонтувати. Що ж це за транзистор? О, ще й МБГО конденсатор. Нічого собі, 300-вольтовий. На двох транзисторах перетворювач, повишайка, лямпа, ще один гвинт в потай під плоску викрутку. Знімаємо плексиглас, чи пластик, чи оргшкло. Лампочка. Лампочка цікава. Перш за все цікава вона тим, що чотирьох вивідна, а ні, тут два. Тобто накалу, якщо і є накал, то він не використовується. Але довкола лампочки є металева полоса. Для чого вона тут, я не знаю. Напевно, виключно для міцності, для жорсткості. Цікавий патрон, ще таких не бачив. Як думаєте, він живий працює чи ні? Давайте подамо на нього якесь живлення. Перше резонне запитання, а де тут плюс-мінус, яка полярність? Ми бачимо, що ніяких ключів немає і позначок немає. До речі, 79-й рік. Тож, як його підключати? Полярність, виходить, не має значення? Цікаво. В лутку вказано плюс-мінус. А на вилці нема. Ну що ж, подаємо від акумулятора 12 вольт і не відбувається нічого. Вимикач треба переключити. І теж не відбувається нічого. Споживання 60 мА.
Реакції немає, може полярність поміняти? Ні-а. Споживання 0, реакції немає. О, чую запуск. Піск, запустився перетворювач. А чому не з першого разу? Є піск, не знаю, чи чути на камеру. Але свідчення немає. 80 мА споживання. Тобто теоретично там би щось мало бути. Мінус внизу, плюс тут. Подаю сюди, тих самих 12 вольт. Сюди споживання нема. Ризикнемо поміняти полярність? Раз там, не принципово, може й тут. Якщо тут міняти, споживання 650 мА, і це недобре, тому не наявлю. Коротше, воно не працює або працює якось не так, як має. Вмикаю так, щоб працював генератор, і пробую виміряти напругу. Щось було. У мене ж не галюни. Напруга гуляє нестабільна, тобто перетворювач працює неправильно. Ну, одне зрозуміло, бавитись тим перетворювачем сенсу немає, ніхто то не буде ремонтувати. Чи можна і як використати ту лампу? Ото питання гарне. Якщо вийняти лампу, не міняється нічого. А що на лампу приходить чи приходить? На лампу дуже низька напруга, тобто перетворювач працює неправильно. Якщо ближче глянути на лампу, то можна побачити, що накал вона таки має. Ось не нульовий опір, але низький. І з другого боку також. І це наштовхує мене на одну ідею. Втілити мою ідею в життя двох дротів буде мало. Розбираю патрон, він нам не підійде. Тільки треба буде лишити пластик. Метал прийдеться демонтувати. Навіть є пружинки, хто би міг подумати, робили навічно колись. Звільняємо корпус ліхтаря від радянської душі. Тут нічого особливо цікавого, вразити хіба може кількість обмоток. Транзистори затерлися, навіть не видно маркування. P216 чи 217, щось таке. Жменя діодів. Ліхтар мене ще покусав перед смертю. На конденсаторі був заряд, я як дроти пообрізав ліз, мене так звіздануло, що аж підскочив. Це в сторону, це нам не потрібне. Беремо залишки зберігайки любої. Ну а що робити далі, я думаю, ви розумієте. Підпаюсь до лампи 4 провідниками, так, щоб можна було використати накал. І збираю це древнє кріплення назад. Краєм ока замічаю, що бракує конденсатора. Допаюю, підключаю то все і вмикаю 220. Вуаля. Тільки прошу, не питайте мене, на що мені то треба, бо мені то не треба. І що з тим робити далі, я не знаю. Напевно, присобачу просто кусок шнура з вилкою, зберу в купу. А далі, напевно, з дядами зберігати якийсь час, поки хтось не викине. Ось і кінцевий результат. Зовні повністю автентичний ліхтар. Беремо новий шнур, вмикаємо. Вмикаємо в 220, нічого не стрільного, то добре, і залишилось його включити. Покланьте мене.